Більше 10 років члени громадської організації «Нове бачення» займаються освітніми проєктами для молоді, де навчають демократії через відкриту дискусію – дебати. Керівниця платформи Олена Зима каже, саме дебати сприяють розвитку критичного мислення юнацтва, переконливій аргументації та плекають демократичні цінності. Дебати дозволяють вести публічну дискусію, відкриту дискусію, де є певні правила, певні етичні норми, підходи до дебатів. Але цьому треба навчати, дивитися системно на ті проблеми, які є у суспільстві, у громаді, в шкільній аудиторії, студентській чи на рівні регіону. Організатори щороку проводили повноцінні дебатні турніри, проте цього разу через пандемію коронавірусу захід довелося адаптувати під онлайн-формат. Відтак народився конкурс відеопромов «Права людини очима молоді». Він всеукраїнський. Його мета – познайомити молодь з правами людини і показати, як ці знання застосувати. А ще цей проєкт має підняти їхню соціальну активність, каже кураторка конкурсу Ірина Авдєєва, адже вони теж є агентами змін у суспільстві. Треба говорити про права і взагалі молоді треба почати говорити. Мені дуже хочеться, щоб ці наші розумні діти були почуті і дорослі чули, наскільки розумні і наскільки інші зараз є ці діти, як вони по-іншому міркують і що саме в них є наш розвиток і наше майбутнє. Взяти участь у конкурсі запрошують школярів старших класів і студентів. Охочі мають можливість попередньо зареєструватися до 5 грудня. Посилання на реєстраційну форму є на офіційній сторінці у Facebook або на сайті проєкту. Там же перелік тем для відеопромови. Її тривалість від 4 до 6 хвилин. Мова викладу обов'язково українська. Ми хочемо, щоб спікер вклав найважливіше, доніс свою думку стисло, аргументовано та переконливо. Ми будемо віддавати пріоритет тим промовам, в яких буде показано важливість прав людини, сприйняття самою дитиною своїх прав, а також, якщо будуть наведені приклади вдалого відстоювання прав людини. Свою промову учаснику треба розмістити на власній сторінці в соцмережах з поміткою «Права людини очима молоді» та надіслати посилання на нього організаторам за адресою, яку ви бачите на екрані. Найкращі роботи опублікують на сайті організації. Переможці отримають сертифікати про участь, а також вони отримують можливість прийняти участь у безкоштовному онлайн-вебінарі з ораторської майстерності, щоб вони могли ще більше вдосконалити свої навички та можливості. Конкурсні відео приймаються до 7 грудня. Результати оприлюднять за 5 днів. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.